Студія анімації «Червоний собака» представила трейлер української повнометражної анімаційної стрічки «Віктор Робот». Про це у Фейсбук повідомляє Держкіно. Це перший повнометражний фільм студії і дебютний повнометражний фільм режисера Анатолія Лавринішина. Картина створюється у класичній 2D-анімації з додаванням елементів 3D. Мультфільм розповідає про подорожі, у які відправляються звичайний робот і маленька дівчинка, щоб знайти її дідуся, який потрапив у зламаний механічний світ. Персонажів озвучили актори Віктор Жданов, Рима Зюбіна, Василь Мазур, Богдан Бенюк, Анатолій Хостікоєв та артисти гурту «Даха Браха» і «Дах Дотерс». Вихід мультфільму запланований на 2020 рік.